Итак, Михаил Тиви, сцена первая, дубль первый. Поехали! Цього моменту відкриття телеканалу Михаїл ТВ. І ми вітаємо усіх наших телеглядачів. Оплески! Ми раді, що ви знали. І сьогодні наш ефір поділяється на випуск 2020 і запуск телевізійного каналу Михаїл ТВ. Але на початку хочемо надати слово нашому креативному директору Григорію Заблатинському. Добрий день, шановні гості, колеги, випускники і просто хороші люди. Вітаю вас на цьому святі. Святі, яке з однієї сторони веселе, всі радісні, з іншої сумне, бо це прощання. Але як би там не було, у нас сьогодні велика подія. Ми відкриваємо наш новий телеканал. І я вважаю, що ця подія для вас запам'ятається на все життя. Дякую. Григорій Станіславович, у вас унікальна нагода розрізати стрічку, яка символізує відкриття нашого телеканалу. Оплески! Отож, наш ефір офіційно розпочато, і ми можемо переходити до нашої першої програми, яка точно сподобається нашим глядачам. Тому що це вже грандіозний фінал талант-шоу «Михаїл має талант». І ми передаємо слово нашому колезі Вадиму Мацапурі. Оплески! Добрий вечір, шановні телеглядачі, і сьогодні у нас ваша найулюбленіша телепрограма «Михаїл має талант». І саме сьогодні у нас фінал цього шоу, де ми зустрінемо неймовірний дует співачки та ілюзіоніста. Бачу, ви вже прочуті чогось неймовірного. Ви зараз отримаєте максимум вражень та максимум емоцій. Зустрічайте неймовірний дует співачки Марії та ілюзіоніста Максима.
наймолодших наших телеглядачів. Зустрічайте! Друге питання
та команда учнів. Будь ласка, назвіть найбільшу країну за площею у світі. Росія. Дякуємо, це вдруге вірно. Друге питання для вчителів. Що таке зашквар? Будь ласка. Ну, це те саме, що і кося. Зашквар, кося. Це те, що ти зробив, те, що зробив ти неправильно. Те, що виходить за рамки людської моралі, скажімо так. Ну, ти кося. Ну і знову правильна відповідь. Я не можу вже заповідати кося. Рахунок 2-2. Отож, третє і останнє питання для наших учнів-випускників. Воно, я думаю, буде найлегше. Отож, скільки буде 2 плюс 2 на 2? 6. Чудово, це третя правильна відповідь від команди учнів. І останнє, третє питання для команди вчителів, найбільш складне. Що таке флексить? Так не можна робити. Ітак. На жаль, це неправильна відповідь. Насправді це дуже активно розважатись і танцювати. І в нашому конкурсі перемагає команда учнів. Голоси! Як ми бачимо, не дуже легко в наш час стигати за молодіжними трендами та новими словами. Ми вітаємо команди, дякуємо вам за участь. Можете сідати. Побачимось у наступному семестрі. А наш ефір тепер продовжить улюблений з дівчат 7 класу Вадим Мацапура з прем'єрою шоу «Театральний блокбастер». Добрий вечір. І сьогодні у нас унікальна програма на українському телебаченні «Театральний шоу». І сьогодні ви побачите унікальну програму. Живі герої будуть грати живу історію. В ролі принца – Данило. В ролі короля – Дмитро. В ролі коня – Андрій. В ролі королеви – Ксенія. В ролі охоронника – Дуня. І в ролі короля – Соня. Мені тільки що повідомили новину, не дуже гарно. На сцені можуть бути лише дві персони. Тому залишається лише Ксенія та Андрій. Ваші оплески. Я принц. Що? Я принц. Прийшов просити руки принцеси. Ну, подожди. Ваше Величество. Что тебе угодно, слуга? Там это. Ну, принц за воротами. Так отдай ему эти ворота. Есть, Ваше Величество. Ну, в общем, забирай ворота. Какие ворота? Я принц, пришел просить руки принцессы. Извини, перепутал.
Величества. Что тебе угодно, слуга? Там этот принц за воротами. Так отдай ты ему эти ворота. Но ему не нужны ворота. А что ему нужно? Он пришел просить руки принцессы. А, мне нужно поговорить с королем. Дорогая, тут такое дело. Какое, милый? Там принц за воротами. Ну так отдай ему эти ворота. А, слушаюсь тогда. Отдай ему эти ворота. Есть. Да забирайте уже эти ворота. Да мне не нужны ваши ворота. Я, принц, пришел просить руки принцессы. Говори понятнее. Стой. Ваше Величество, там принц за воротами. Так отдай ему эти ворота. Но ему не нужны эти ворота. А что ему нужно? Он пришел просить руки принцессы. Тогда мне нужно поговорить с королевой. Дорогая, тут такое дело. Что? Там принц за воротами. Ну так отдай ему эти ворота. Ему не нужны ворота. А что же тогда ему нужно? Он пришел просить руки нашей дочери. Ну тогда сейчас я с ней поговорю. Доченька. Что, маменька? Там принц. Принц? Да, за воротами. Так отдай ему эти ворота. Хорошо. Принцесса сказала, пусть забирает эти ворота. Ладно. Отдай ворота! Забирай эти ворота и проваливай наконец! Да не нужны мне ваши ворота! Я принц, пришел просить руки принцессы. Так так бы сразу и сказал, понаезжают принцы всякие. Ваше Величество, там принц пришел за ворота. Отдай ему эти ворота, сколько раз повторяю. Ему не нужны эти ворота. Он пришел просить руки принцессы. Мне нужно поговорить с королевой. Дорогая, там такое дело. Какое? Принц за воротами. Ну так пусть забирает эти ворота. Но ему нужны эти ворота. А что тогда ему нужно? Он пришел просить руки нашей дочери. Ну так сейчас с ней поговорим. Милая, там принц. Принц? Да, за воротами. Так отдай ему эти ворота. Но ему не нужны эти ворота. А что ему нужно? Он пришел просить твои руки. Ну мои руки были достоин только выпускник школы Михаила. Она согласна только если он выпускник школы Михаила. Да, слуга! Да, ваше величество. Ей нужен только выпускник школы Михаила. Понял. Ты это, выпускник школы Михаила? Да, а что? А, ну тогда она согласна. Ура! Унікальне шоу, як сказав Вадима Цапура, тому що воно було російською мовою. І наш театральний блокбастер закінчується. І ми переходимо до церемонії нагородження наших випускників області. Отож, ми переходимо до фінальної частини нашого шоу «Нагороди випускників». Запрошуємо на сцену класних керівника 9-го класу Дар'ю Вікторівну. Випускники! Нагороджуємо Анастасію Руду. Номінації пані ерудиція. Оплески. Номінації містер креатив перемагає Іванов Дмитро.
участь та натхнення ваше. Дякую. Дякую всім. Передаю слово класним керівникам. У нас є дарунки. Запрошуємо на цю сцену вчителів предметів. Хлопці! Вітаємо! Також хочеться нагородити переможця 6-ї Всеукраїнської інтернетової олімпіади з інформатики Діту Данила з 9-го класу. Пришіко Володимира, учня 11 класу, за високий рецепт інформатики та програмування. Ми привітали вже всіх наших випускників, вручили номінанти і дипломи, але є ще невелика категорія наших учнів. Це люди, які зустрічали перший дзвінок у першому класі в нашій школі і прощаються з ними зараз. Привітати їх на сцену запрошується людина, яка була одним з засновників цієї організації нашої школи. Людина, яка стояла при джерелах цієї школи, Лілія Володимирівна Литвин. За високі досягнення у навчанні, а також грамота людині, учневі, які вперше в історії нашої школи просили тут від першого до 11 класу, нагороджується Пащенко Андрій. Найкращі. А це означає перші в цьому житті.
each their life. And remember, fortune favors the brave. Я вам бажаю правильно орієнтуватися в цьому житті і обрати свій напрямок і досягти в ньому успіху. Казкових сюжетів і романтичних пригод у вашому житті. Бажаю вам в житті завжди потрапляти в дев'ятку і ніколи не потрапляти в офсайд. Сила, а руки – це життя. І я вам, випускники, бажаю, щоб ви в своєму житті зустріли океан щасливої долі, надії, віри і любові. Любіть свою мову, любіть свою Україну. Ви своє рідне, ви своє рідне. Забіття позитив, зань забіття клюкліш. Лебе забіття хай, генісен забіття das Leben und vergessen забіття mich nie. Бажаю вам швидких і якісних реакцій під час розв'язання важливих ваших життєвих задач з індикатором оптимізму і з каталізатором удачі йти до найвищих вершин і їх досягати. Дорогі випускники, щойно мали такі слова, що вчителі не поспішають за сленгом і за розумінням сучасної мови. Я протягом 30 хвилин написав невеличкий вірш, послухайте, будь ласка, який стосується того трудна, який я вам читав протягом останніх 4 років. Приїхав в лазню Архімед, рожевий в нього був мопед. Поки корону там мочив, мопеда той світ простив. Немає сили в Архімеда, щоб повернути назад мопеда. А злодій здалеку зове, там сила рівна рожеве. То я всім бажаю, щоб ви пам'ятали, чому рівна сила розживе, і щоб вас ніколи ніхто ніяких мопедів не цупив. Успіху в житті! Хочеться побажати вам, щоб ви йшли до своєї мети і при цьому завжди були онлайн. Бажаю вам, щоб вектор життя завжди вказував правильний напрям. Отже, любі наші, всім випускникам бажаємо натхнення, впевненості і доброї долі. А того, хто залишається в цих теплих, рідних стінах, з нетерпінням чекаємо в наступному навчальному році. Зі святом всіх! Про школу можна довго говорити, що знадобиться,
а що не дуже. Та з легкістю я можу заявити, що школа жити вас навчить. Це уж 100%. Навчить вас і паять, стругать, і цвяхи забивати. Да так, що можна хату самому побудувати, а не знімати кімнату гуртожитку. Навчить розрахувати власний час, щоб потім раптом не понять, що поздно пить боржомі, когда почки отказали. Навчить вас з іноземцями нормальні діалоги мати, а не оце ось лобни за Capital of Great Britain, Хенди Хох, Oh Help Me Holy Jesus. Про українську мову теж не будемо забувати. Навчать у школі вас так нею розмовлять, що сам Авраменко вам буде руки цілувати. І хоч мій вірш наповнений сатири, о, ти диви, література знадобилась. Та хочу все-таки зазначити, що був написаний він з любов'ю, щирою радістю і ностальгією. І наостанок хочу ще сказати, спасибі тим, хто витрачав на вас свої нервові клітини, своє терпіння, а головне – свій час. Амінь, гудбай і слава Україні! Тож, давайте будемо танцювати. Повторюйте за нами. Вітаємо ще раз наших випускників, бажаємо вам щастя, любові і гарного настрою. До нових зустрічей! І дякую вчителям!